Доброго ранку. Продовжуємо інформаційні випуски четверга. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні у день державного прапору України синьо-жовтий стяг на Майдані Незалежності у Хмельницькому піднімуть учасник АТО в бою під Краснопіллям Донецької області, молодший сержант Владислав Тимощук і учасник боїв за Луганський прикордонний загін старшина Олександр Токовенко, розповіла начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. Обидва відмінники навчання – курсанти 4-го курсу 2-го факультету Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Підняття прапора на Майдані Незалежності у Хмельницькому відбудеться о 9-й ранку. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. На службу 102 надійшло 62 виклики, більшість з яких пов'язана з порушенням тиші та сімейними сварками. Талони до окуліста, ортопеда-травматолога, хірурга, кардіолога у реєстратурі Хмельницької міської дитячої поліклініки закінчуються за 10-20 хвилин після початку робочого дня. Про це повідомила медичний реєстратор закладу Юлія Бойко. Це традиційна ситуація для кінця серпня, каже завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дехтярук. Він повідомив, що талони на прийом до спеціалістів розподіляються пропорційно. Третина видається у реєстратурі, третина – онлайн, третина – у телефонному режимі. Залежно від спеціалізації, один лікар за зміну приймає 20-30 пацієнтів. Найбільший такий кризовий момент – це якраз серпень місяць, останні 2 тижні. Просто необхідно пам'ятати, що ці всі огляди можливо проходити і на протязі всього літа. Найбільше зараз потік хворих йде окуліст, травматолог, кардіолог. Травматологічна ланка підсилена лікарем стаціонару, який приймає після першої зміни. Офтальмологи працюють позмінно, 2 зміни в нас, 2 зміни в другій поліклініці. Кардіолог працює в першу зміну. Кардіолог у нас лишився один, було 2 кардіолога і таке от відкрите кадрове питання. Тому, виходячи з цієї ситуації, ми продовжили роботу кардіолога, тобто вона ще буде працювати до 4-ї години. Детальніше про ситуацію з талонами в Хмельницькій міській дитячій поліклініці дивіться в наших наступних випусках новин. Етногуляння, присвячені Дню Незалежності України, організують у Хмельницькому молодіжному парку, що поруч із місцевим пляжем. Вони триватимуть впродовж 3 днів – з 24 по 26 серпня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. У програмі – ярмарок декоративно-прикладного мистецтва, майстер-класи з гончарства, бісероплетіння, вишивання та українська дискотека. 24-го – це з 19-ї години, тобто після завершення заходів в центрі біля кінотеатру Шевченка. І 25-го, 26 серпня з 14-ї години тут, в парку молодіжному, ми організовуємо такі заходи більш ярмаркового з додаванням певних культурних аспектів заходи, яких ми називаємо етногуляння. Тут будуть як ресторатори, де вони зможуть придбати там якусь певну їжу чи випити кави, так само ми будемо, тут велика кількість буде майстрів ручної роботи, які будуть робити ляльки-мотанки, які будуть робити різні речі, про які ми говоримо не словом «хендмейд». Ми хочемо це все оформити в такому стилі, більш етнічному, і пропагувати цю ідею, якщо все буде добре, якщо хмельничанам сподобається, протягом на наступні роки постійно. Це остання новина випуску. Далі передаю слово своїм колегам з твого ранку, а ми зустрінемось о 13:30. Залишайтеся з нами.